Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Кременці вбили 65-річного чоловіка і підпалили його дім. На тілі поліцейські виявили 80 ножових поранень. Безкоштовно перевіритися на ВІЛ-інфекцію мали можливість тернополяни під час акції «До дня боротьби зі СНІДом». Як на Тернопільщині працевлаштуватися людям з інвалідністю, з'ясовували наші кореспонденти. Тернопільські актори записали відеозвернення на підтримку головного режисера Львівського театру Федора Стригуна. Понад 80 ножових поранень виявили криміналісти в загиблого 65-річного кременчанина. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, тіло чоловіка знайшли рятувальники. Вони прибули за викликом, горіла хата загиблого. На місці події побувала наша знімальна група. Ми в Кременці на вулиці Шумській, 8. За моєю спиною будинок, який горів вчора близько 22-ї. Зараз поліцейські тут проводять слідчі дії, на територію будинку заходити забороняють. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що на місце події виїжджали криміналісти, судово-медичні та пожежні експерти. Поліцейські встановлюють особу, причетну до смерті кременчанина, опитують сусідів, з'ясовують, з ким загиблий спілкувався. Анатолій Заєць орендує квартиру в Кременці біля будинку загиблого. Каже, цієї ночі був понятим. Вчора приблизно десь в годині 10-10.30 я повертався з центру міста додому на квартиру. Я тут проживаю на квартирі, я сам не місцевий. І працівники поліції, які знаходились тут на даній точці, взяли в мене свідчення. А вже через годину до нас постукали в двері ті ж самі працівники поліції і сказали, що діло дуже серйозне і потрібно двох понятих. Ми чули з того, що ще в цього дядька, який загинув на квартирі, знаходився ще один хлопець. Він перебував під час злочину на другому поверсі, але нічого з цього не чув. Нам розказали працівники міліції, що зробили допит з нього і сказали, що він був в наушниках і не чув, що коїлось знизу. Він розказує їм, що почув дим, тобто чад, не міг дихати і він спригнув з другого поверху. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа розповіла про пожежу в будинку загиблого. Горіли речі домашнього вжитку в кімнаті. Загальна площа пожежі становила 10 метрів квадратних. Під час гасіння вогнеборці врятували громадянина 2003 року народження. Також в будинку виявили тіло чоловіка, власника домогосподарства. Пожежу ліквідували о 23:42. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Цю подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Покарання за цей злочин – позбавлення волі на строк від 7 до 15 років, повідомив Сергій Крета. Безкоштовний тест на ВІЛ-інфекцію пройшли 20 осіб під час акції до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Усі результати негативні, розповіла лікарка-методистка обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. Захід відбувався у Тернополі з 12 до 14 години. Ми зараз знаходимося біля пам'ятника Івану Франку. Тут у білому наметі розповідають про акцію, а у кареті швидкої допомоги роблять анонімні тести на визначення ВІЛ. Перевіряються на ВІЛ студенти Тернопільського медичного університету із Польщі. Мені відібрали кров, щоб дослідити ВІЛ і визначити, чи я здорова, чи інфекція є, чи її немає. Треба дбати про своє здоров'я. Я студентка медичного закладу, тому це важливо перевірити, чи все в порядку. Першокурсник медичного факультету Віктор Готовець проходить тест на ВІЛ-статус вперше. Перший раз беремо питання на віруси. Це я вперше досліджую свою кров, чи я здоровий. Треба ще почекати на результати дослідження, щоб визначити, чи я здоровий. Тут хороша атмосфера, добрі спеціалісти, дослідження безболісне, перевірятися треба часто. Підтримую таку акцію.
Забір крові робить лаборантка Центру громадського здоров'я Ольга Чапльовська. Вона розповідає, як роблять швидкий тест на виявлення ВІЛ-інфекції. Вводиться 10 мікролітрів цільної крові і чекаємо хвилин 10, щоб отримати результат. Якщо дві полосочки, тест позитивний, у вашій крові, на жаль, будуть виявлені антитіла до ВІЛ. Якщо одна полосочка, тест вважається негативним, тобто ви здорові. Акцію «Зроби тест, визнач свій ВІЛ-статус» у Тернополі проводять вп'ятнадцяте, розповідає лікарка-методистка Тернопільського обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. Ця акція відбувається для того, щоб люди знали про свій ВІЛ-статус. Якщо такий буде підтверджено діагностикою, обстежували ще раз і отримували лікування. Тому що людина, яка лікується, вона може вести здоровий спосіб життя, може абсолютно жити довго і щасливо, і народжувати здорових дітей. Це дуже важливо. За словами головного лікаря обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань Василя Галанова, на Тернопільщині цьогоріч зафіксували 97 випадків ВІЛ-інфекції, з них 34 – випадки СНІДу. Зараз на обліку обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом перебувають 950 осіб, 140 – з СНІДом, з них 11 дітей. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 363 людям з інвалідністю допомогли працевлаштуватися на Тернопільщині фахівці служби зайнятості з початку року. Загалом за цей період до служби за пошуком роботи звернулися майже 1000 осіб з інвалідністю, розповіла сьогодні на семінарі «До дня людей з інвалідністю» заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. За її словами, роботодавці з початку року запропонували понад 280 вакансій для людей з інвалідністю. Зараз є 99 вакансій. Чи складно працевлаштуватися таким людям, дивіться далі. Це Богдана Волощук, жителька Бучача. У жінки третя група інвалідності. Прийшла до обласного центру зайнятості, щоб знайти роботу педагога. Каже, у квітні цього року тут їй уже допомогли стати приватним підприємцем. Працювала вчителем, потім методистом, вийшла на пенсію. Важко було знайти роботу. Тоді звернулася в центр зайнятості і закінчилося тим, що я влаштувалася підприємцем, займаюся торгівлею вишиванками. Так склалося, за школою все одно шкодую. Богдана Велищук іде до працівниці центру зайнятості Галини Приступи, щоб розглянути вакансії. Хочу одержати консультацію про працевлаштування у педагогічній сфері. Ви маєте освіту відповідно? Так. Добре, можете сказати яку, щоб ми могли предметніше з вами розмовляти? По спеціальності біолог-хімік. За на сьогоднішній день ми можемо вам запропонувати з вашою освітою вакансію лаборанта. Лаборант. Ви можете розглядати такі варіанти, як лаборант? Я ще подумаю. Заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська каже, люди з інвалідністю не завжди можуть знайти саме те робоче місце, яке хочуть. Що в такому разі робить служба зайнятості? Наші фахівці, які працюють з роботодавцями, маючи інформацію про людину, вони десь дивляться, де така професія чи спеціальність може використовуватись, чи є такі вакансії на такому підприємстві. Телефонують до роботодавця, спілкуються, пропонують, презентують цю людину. Якщо десь є таке вже і бажання роботодавця, і можливість роботодавця працевлаштувати, і є така потреба, то тоді організовують зустріч людини з роботодавцем для того, щоб було спілкування, чи можуть надіслати резюме. Мар'яна Смеричук – представниця приватного підприємства, яке займається встановленням опалення. Вона повідомила працівників обласної служби зайнятості, що на підприємстві, де вона працює, зараз є вакансії для людей з інвалідністю. Ми готові запропонувати інженера, інженера-проєктувальника, по дві вакансії. Людина, щоб мала навики, щоб знала, що робити. За словами інспекторки з кадрів Тернопільського вищого професійного училища номер 4 імені Михайла Парашчука Галини Кравець, у навчальному закладі є 123 працівники, з них 12 – особи з інвалідністю. Вони нічим, люди з інвалідністю, ці працівники, не відрізняються від людей, які працюють, ну, я б сказала, такі здорові, молоді, здорові. З них навіть 4 чи 5 чоловік відмінники освіти. Лариса Котовська працює в училищі керівницею фізичного виховання. У жінки третя група інвалідності. Вона розповідає, чи створені у закладі умови для роботи людини з інвалідністю. Умови нормальні, все в нормі, тому праця приносить
радість. Йдуть на зустріч людині. Ну, є в людини, буває, що потрібно і десь її підстрахувати, десь її піти на зустріч. За словами Олександра Островської, на сьогодні працівники обласної служби зайнятості шукають роботу ще для 381 людини з інвалідністю. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 1000 інформаційних листівок роздали сьогодні волонтери під час акції «Небезпеку видно не одразу», повідомила співорганізаторка заходу Оксана Шуль. Стартувала акція сьогодні в Тернополі і присвячена Міжнародному дню боротьби за скасування рабства, який відзначають щорічно 2 грудня. Організували акцію Тернопільський жіночий клуб «Відродження нації» та управління сім'ї та молоді облдержадміністрації. Більше про це дивіться у сюжеті. Це Тернопільський автовокзал. Тут 30 учасників акції «Небезпеку видно не одразу» роздають інформаційні матеріали і розповідають, як не потрапити до рабства, куди можна звернутися у разі такого випадку. Ми роздаємо такі листівочки, щоб, якщо ви плануєте їхати за кордон, щоб забезпечувати вам таку безпеку, так? То я вам дам, подивіться, тут є номер гарячої лінії, тобто де могли звернутися, і тобто, щоб себе убезпечити від всякої такої негативної ситуації. І то, що ви робите, то є велике, бо хто їде, якщо воно працює, може це звернути, і в будь-якому разі людина має якусь надію, що про неї ще десь хтось там її так дослухається до неї. Ірина, яка не назвала свого прізвища, розповідає, що працює у Польщі. І є дуже багато таких нюансів, коли люди попадають до таких панів, котрі недобросовісно все до нас відносять, не виплачують нам зарплати. І навіть не то, що до панів, є такі навіть фірми цілі, які дуже нечесно поступають, які нас беруть на роботу, обіцяють нам одне, а потім дають нам гроші не документально, а дають на руки. Тобто вони собі привласнюють третю частину нашого заробітку і ще говорять, що вони нас годують, бо нам вони дали роботу. Роздавали листівки до 15-ї години. Інформаційна кампанія триватиме до 10 грудня. Повідомила заступник голови правління громадської організації «Відродження нації» Марина Пасічник. Ми будемо проводити наші акції, інформаційні кампанії і завтра, і 8 числа. І в учбових закладах будуть проведені інформаційні сесії для якомога більшої кількості учнівської молоді, молодих людей, для того, щоб вони все більше ознайомувалися з ситуацією торгівлі людьми і не потрапляли подалі в таку ситуацію, якщо вони збираються або виїхати за кордон, або залишитися в Україні. І треба знати, як працювати легально, як працювати правильно, для того, щоб не потрапляти в такі нехороші ситуації. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра з 13-ї години волонтери роздаватимуть листівки на театральному майдані, повідомила Оксана Шуль. За її словами, з початку 21-го століття 16 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми та отримали допомогу від представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Тернопільські актори першими в Україні записали відеозвернення на підтримку головного режисера Львівського театру імені Марії Зенковецької Федора Стригуна та його дружини, акторки Таїсії Литвиненко. Про це повідомив директор Тернопільського обласного драмтеатру Борис Репка. 14 грудня у Федора Стригуна завершується контракт, який не продовжуватимуть. Більше про це в сюжеті Богдана Буденчука. Це відео на підтримку режисера Львівського театру імені Марії Зеньковецької Федора Стригуна та його дружини акторки Таїсії Литвиненко. Записали першими в Україні актори Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. У нас виникає питання, а чи буде поряд стояти директор, сьогоднішній директор Львівського театру імені Зеньковецької, пан Андрій Мацяк? Якщо можна, виходячи з нового закону про театральні реформи, так вчинити з такою постаті, як Федір Миколаївич Стригун, то кожен з нас думає, а що можна зробити з нами, князеві, директору, художньому керівнику? Про режисера Львівського театру імені Марії Зеньковецької Федора Стригуна розповів директор Тернопільського обласного драматичного театру Борис Репка. За його словами, у Тернопільському театрі поставлено 10 вистав Федора Стригуна. Зараз у репертуарі діє 5 його вистав. Переважна більшість репертуару Львівського театру – це все на Стригуну, це фундамент. На сьогоднішній день
Стригуна, по суті, то не буде у театрі. Нема проблем, він буде у нас, він буде в нас ставити вистави. Але це втрата є для не тільки для Львівського театру, а для всієї України. Про закон, за яким можуть звільнити львівського режисера, розповів Борис Рябка. Найбільша суперечка в законі – це одноосібне керування. Я, як керівник, сьогодні от собі задумав, придумав, от мені хтось невгодний. Я можу спокійно, без профкому, без колективу, без якогось колегіального органу робити, що хотіти. Це не може бути. Наприклад, коли я бачу, що актор може бути вже, скажімо, і пенсійного віку, і може мало зайнятий, я мав би порадитись. Я хочу радитись, я раджусь з режисерами, я раджусь з художньою радою, яка у мене є. Федору Стригуну 80 років. З них 55 працює у театрі імені Марії Заньковецької. Спочатку актором, згодом художнім керівником, тепер головним режисером. 14 грудня у нього завершується контракт. 26 листопада він отримав лист від директора художнього керівника Андрія Мацяка про те, що з ним не продовжить контракт. Дружині Федора Стругуна, акторці Таїсії Литвиненко, також не продовжить контракт. Їй запропонували перейти працювати на півставки. Ми незручні для нього і відмовляємося бути зручними, бо ми ніколи не були ручними. Директор, художній керівник театру Андрій Мацяк непродовження контракту пояснює так. Працівники повинні бути надзвичайно мобільні, вони мусять знати мови, вони мусять дуже добре володіти комп'ютером, вони повинні їздити не тільки по Україні, але й по різних країнах, шукати контакти, вміти писати гранти. Сьогодні на акцію під Міністерство культури із 10 акторами Львівського театру приїхав заслужений артист України Ярослав Кіргач. Чоловіку не продовжили контракт. Навіщо мене переводити на цивільну правову угоду, коли в мене є контракт, який можна продовжити? Я під час дії контракту зіграв 6 прем'єр. Переміг у конкурсі актор Академічного драматичного театру імені Лесі Українки та Вільного театру «Око» Іван Довгалюк. Він з села Мешковичі Тернопільського району. Цю ситуацію генеральний директор театру імені Марії Заньковецької Андрій Мацяк прокоментував так. До нас йдуть свіжі і хороші режисери, інші режисери з іншим способом мислення. І мене насторожило, і це було, напевно, було вирішальним, що вони не бачили Ярослава у своїх подальших виставах. До акторів вийшла заступниця міністра культури Ірина Подоляк. Нікого на вулицю не виганяють, нікого на вулицю не викидають, а пропонують, наприклад, перейти на цивільно-правову угоду. Це режисер хоче задіювати у виставі того чи іншого актора чи акторку. З ним театром укладається угода, платяться гроші. І на ту посаду на конкурсі відкритому набирають іншого, беруть якогось іншого актора. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У січні у театрі імені Марії Заньковецької оголосять конкурс на посаду головного режисера, повідомила акторка театру імені Марії Заньковецької Анна Матійченко. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на нашу Facebook-сторінку UA Тернопіль. На все добре.